Засвіти в серцях наших, владико чоловіку любче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страв блаженних Твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з визначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Марка. В той час, приходячи же вони у Ветсаїду, і ось приводять йому сліпого та й просять його, щоб його доторкнувся. Узявши ж сліпого за руку, вивів він його за село, і слиною помазав йому очі, поклав на нього руки, та й спитав його, чи бачиш що-небудь? Глянув той і каже, бачу людей, наче б дерева ходячі. Тоді знову поклав він йому на очі руки, і той прозрів, і одужав, і почав бачити усе, і здалека, і чітко. І послав його додому, кажучи, навіть у село не входь. Сьогоднішній євангельський уривок знову розповідає нам про чудо, яке виконує Ісус. Але чудо, яке наче відбувається певними етапами. Ісус використовує жести, які колись на той час використовували також і інші лікарі, цілителі, тобто слюна, торкатися очей, торкатися там, де є рана. Але цікаво є, що Ісус це уздоровлення проводить етапами для того, щоб той, хто зцілився, той, хто бачив, міг бачити чітко і виразно, міг наче пройти певний процес свого очищення, процес відкривання очей. Це і знову той самий шлях. Шлях до святині, щоб очиститися, шлях до того, щоб довіряти і уповати, шлях до того, щоб кожного разу ставатися так, як Господь нас хоче, кожного разу, уповаючи на Нього, зцілятися. Це те саме, чого досвідчує кожен з нас, приступаючи до тайни покаяння і поєднання, тайни сповіді, таїнства сповіді. Господь очищує нас і запрошує нас повертатися до нашого щоденного життя новими і чистими. Так само, як кожна зустріч з Господом у літургії, у молитві, зустріч з іншим братом, з іншому браті, коли допомагаємо, чинимо діла милосердя, ніколи не чинить нас тими самими, повертаємося іншими, переміненими і більш наповненими. Господи Ісусе, допоможи нам бачити Тебе, слухати Твоє Слово. Дозволь нам не спішити, але очікуючи на Твоє милосердя, кожного разу дякувати за Твої дари, споглядаючи день нашого визволення, день, коли Ти відкриєш нам очі, і ми зможемо бачити. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.